Вас вітає канал «Квітковий куточок». Сьогодні я біжу за посилочкою. Вчора замовила рослинки собі садові. І сьогодні вони вже приїхали. Зранку виїхали. І ввечері вже тут. Тому що відстань між нами досить-досить маленька. Я в цьому році дуже мало замовляю. Стараюсь брати, чи отут у нас у Кропивницькому щось, але мало зараз буваю на ринках. А це мені натрапило, я в групі в Фейсбуці на дівчину, вона в Черкаській області, поряд з Кіровоградською, ось недалеко. І мені сподобалось, що вона, ну, вони квіти ці не дуже висока ціна, що вона швидко зі мною зв'язалася. Все показала, все розказала на відеозв'язку і фото. І все було оперативно. Я платила і зразу же квіти були зібрані, показані мені. І все. І вислані сьогодні зранку. Ось ввечері я, 5-5 година вечора, я вже йду за ними. Я замовила живучки, замовила делосперми, 3 сорти, хочу сама їх посадити живцями, і одну жимолость японську, варігатні рослини мені дуже подобаються, то вже буду висаджувати. Несу додому і посилочку свою, і коробочки набрала, щоб дівчатам теж відправляти. Зараз дома розпакую, дощик іде, нема коли даже вскрити парасольку. Всі руки зайняті. Ось так. Зараз буду виймати і показувати. Так, це черіночки делосперми. Ось так вони запаковані і підписані. Це мені треба самій садити, вирощувати. О, а ще мені подаруночок прийшов. Традисканція. Дуже дякую. І ще подаруночок. Я цього не замовляла. Це стапелія. Ось така. Дуже дякую. Прямо подаруночки в море. А тут горщик прив'язаний, отак от, прикріплений до коробки, от, і він нікуди не дівається. От, коли посилка їде, він нікуди не дівається. Тут трошки змокріла земелька. Ось. Чи спеціально полито. Це живучка. Ось така живучка. Ось. Будемо розмножувати. І ще живучка. Давно я її хотіла. Такий важкенький кущик. Тут їх багато, можна поділити. Ось. Чи хочу біло, така є варігатна. Ось така, тільки розово-біла така. Дуже хочу. Отут ще і пришито. Сонечка.
дякую. Все доїхало добре. Будемо вирощувати. Потім я покажу, де я що і як посадила. Ось так я посадила делосперми у стаканчики. Ось такі. І половину залишаю вдома, а половину відвезу на дачу. Так, аюга. По два кущики я посаджу. Отак буде у мене 3, 1 і 2. Це сорти. Ось такі. Буду садити ось тут. Ось тут. От біля тропинців, біля камінців, отак як тропиночка буде. Ну, тобто отак другий рядочок від оцих квітів. Тут 6 ямочок викопала. Тут будуть гарненько, вони полюбляють на півтінь. На сонці не хочу їх садити поки що. Як будуть розмножуватись далі, тоді посаджу на сонечко. А поки що буде так. Так, аюга, аюга. Юга 3. Так. Розклала ось так. Один сорт, другий, третій. Один, другий, третій. Будуть, нехай ростуть. Так от, у шахматному порядку. Масяня десь когось виглядає на дорозі. Так, ну ось і все. Зараз добре пролью. Потім ще ввечері полью. І піду шукати місце для жимолості. Там жимолость дуже висока, росте ліана. Її треба десь опору шукати. І сонячне місце, щоб вона була варіантна. Так. Так, ну що, думала, придумала, де я посаджу жимолость. Отут у мене є така сіточка, сітка, ось є 2 стовпчики опора, і я десь отут і посередині і посаджу. Зараз трохи розчищу тут місце. Тут багато гайлардій, ромашок, вони нехай ростуть, я їх не удаляю. Передумала. Тут же ж дерево ще. Пішла водички набирати. А потім йду така. О, це ж сонячне місце. Класне. Тут є теж сітка. Тут були у мене огірочки посаджені. Зараз їх немає. І вже, мабуть, не буде. Бо будемо ми окреме місце для них готувати. Ось тут десь я її і посаджу.
підв'язати зразу. І хочу сіткою вокруг, так, як сказати, сіткою трохи захистити, зробити таке коло. Ось так буде. Вже підв'язала. І нехай росте. Зараз ще підлью водички і сюди покладу мульчу, травичку. Все, ось так зробила їй тіньочок. І нехай росте. Хай вона тут собі укоріняється. Трохи залишила вдома, трохи тут буде на сонечку. У півтіньочку.